Вітаю глядачів програми «Здоров'я». В наших ефірах ми порушуємо важливі теми, важливі питання, що стосуються життєдіяльності нашого організму і здоров'я кожної людини – і дорослих, і малих. За статистикою, Всесвітня організація охорони здоров'я говорить, що у світі близько 253 мільйонів осіб страждають від порушення зору. Сьогодні і поговоримо на цю тему, на тему зору. 36 мільйонів людей в усьому світі уражені сліпотою, тобто вони повністю втратили цю здатність бачити. В Україні зареєстровано 1,5 мільйона випадків захворювань очей, і, зокрема, на жаль, 300 тисяч – це діти. 65% від усіх людей, які страждають на порушення зору, мають вік 50 і старше. Проте 80, тобто більшість з цих захворювань, 80% усіх випадків порушення зору можливо попередити або навіть вилікувати. І щоб вчасно запобігти ускладненню ситуації, звичайно, що треба вчасно звертатися до лікаря-офтальмолога, аби вчасно виявити порушення зору і вчасно вилікувати. Тому сьогодні до нашого ефіру ми запросили лікарку-офтальмологиню. Це Людмила Діденко, я вас вітаю. Лікар-офтальмолог амбулаторно-поліклінічного підрозділу міської лікарні номер 3. Дійсно, що у вашій лікарні робиться декілька сотень операцій, 200, 300, 400 за останніми даними. Близько, мабуть, 400 за останній рік. Це за рік виходить? Це за рік виходить. Ну, це немало. Це немало, це досить велика кількість, і пацієнтів щоразу стає все більше і більше, і наші випадки стають все важчими та важчими. Тобто це одна операція на день? Це не одна операція на день, є спеціальні операційні дні, в які ми оперуємо людей. Ну, в середньому, якщо порахувати. Десь так. Є така інформація, поширена думка, що катаракта і відшарування сітківки – найпоширеніші захворювання. Чи є вони такими небезпечними? І несвоєчасне лікування цих захворювань приводить до втрати зору? Так, ці захворювання є достатньо небезпечними через те, що зазвичай вони інколи не зовсім своєчасно встановлюються і, звісно, лікуються. Також до цих захворювань треба, мабуть, додати ще глаукому, бо вона є найбільш інвалідизуючим захворюванням серед усіх хвороб очей на сьогоднішній день. Так? Це лікується тільки мікрохірургією? Чи, можливо, якщо вчасно виявити, вилікувати якось без оперативного втручання? На сьогоднішній день, на жаль, майже всі ці захворювання лікуються виключно оперативним шляхом. Існують різні види мікрохірургічних операцій і мікрохірургії в цілому. Однак ці всі захворювання є повністю вилікованими, якщо ми звертаємось своєчасно і своєчасно діагностуємо їх. Що таке своєчасно? Своєчасно – це якщо ми почали бачити якісь перші симптоми, або погіршення зору, або раптову втрату зору. І ми своєчасно звернулися до лікаря. От втома очі, наприклад, я попрацювала, прийшла додому, ой, сьогодні щось очі втомилися. На завтра нормально, післязавтра знову опять втомилися. Ну, мабуть, це вже... все ж таки треба звернутися до лікаря. Так. Що таке мікрохірургія ока? Ви сказали, що є види. Давайте про так, це. Так, виключно з приводу того, як саме ми будемо оперувати те чи інше захворювання, існує багато різних різновидів оперативних втручань. Чому це мікрохірургія? Бо зазвичай оперативне лікування робиться за допомогою мікрохірургічних розрізів. Розрізи зазвичай складають усього лише 2,5, ну, до 3 мм. Це майже як довжина нігтика. І використовуються зазвичай мікроскопи для того, щоб більш деталізувати всі наші структури ока та більш детально побачити, що саме нам треба видалити або встановити. Які мають бути показання до хірургічного втручання зору?
Як лікар має виявити, що все треба йти на операцію? В будь-якому випадку лікар проводить офтальмологічне дослідження. Тому варто попрохати свого сімейного лікаря надати електронне направлення та скеруватися до саме офтальмолога. Офтальмолог дивиться, проводить перевірку гостроти зору, перевірку внутрішньоочного тиску, полів зору. І потім під щілинною лампою він детально проглядає структури, робить офтальмоскопію і може порадити або сказати, що саме з вами не так, і сказати, як саме вирішити ваше питання. Тому лише порада і повний огляд офтальмолога дозволяє сказати, чи це оперативне лікування, чи це якісь інші способи. Але зазвичай, якщо це ми балакаємо про катаракту чи відшарування сітківки, це зазвичай все ж таки оперативне лікування. Якщо людина просто, наприклад, падає зір, людина хоче зробити операцію, щоб відновити зір. Вона не знає, там, який в неї діагноз. Падає зір, ми всі знаємо, що можна прийти і відновити його. В деяких випадках це зазвичай можна буде зробити. Однак повний офтальмологічний огляд дозволяє з більшим відсотком вірогідності відповісти, чи це буде оперативний шлях, чи ми спробуємо ще якимось шляхом, застосовуючи різні додаткові способи, наприклад, окуляри, чи які контактні лінзи, чи навіть, якщо ми дуже будемо намагатися, можливо, якесь додаткове лікування, якісь курси лікування, щоб зберегти та зробити зір набагато кращим, ніж той, з яким людина прийшла. В будь-якому разі, якщо людина виявляє бажання, ініціативу зробити собі операцію на очі, щоб відновити зір, в будь-якому разі він має пройти у лікаря-офтальмолога якесь обстеження, і лікар може йому сказати, що ні, наприклад, вам зарано, наприклад, робити операцію. Або чи... навпаки, або... так, вже трохи запізно. Трохи запізно, що найчастіше, мабуть, буває. Це буває найчастіше на сьогоднішній день. А якщо пізно робити, то вже немає сенсу просто її робити, якщо такий вже занедбаний випадок? Кожний випадок потребує власного якогось розгляду, мабуть, власної консультації, бо кожна людина є індивідуальною особою. І тому сказати, що от в усіх випадках, що все вже, ми нічого робити не будемо. Ми будемо намагатися врятувати зір, навіть якщо це буде... Ну, в офтальмологічному розумінні це, ну, ми називаємо весь наш зір як за одиницю, то ми кажемо, що кожен наступний рядочок – це буде десятки або сотні, якщо ми рахуємо пальчики. Тобто ми будемо намагатися повернути хоча б те, що не до кінця втрачено. І, мабуть, завдяки цьому і треба існувати для того, щоб відновити те, що втрачено. Щоб зберегти. Або зберегти. А які можуть бути протипокази? Протипоказами до оперативного лікування на сьогоднішній день є, мабуть, гострі стани. Гострі стани – це гострий інфаркт або гострий інсульт до стабілізації стану, до того періоду, коли пацієнт вже може самостійно, без допомоги лікарів або сторонніх осіб, все ж таки існувати. Сюди треба віднести певні якісь судинні захворювання. В будь-якому випадку пацієнт, коли готується до операції, він здає певні аналізи, він проходить додаткові дообстеження, що завдяки цьому ми можемо все-таки в кінці кінців вирішити, чи є покази до операції, чи немає показів. Зазвичай оперативне лікування офтальмологічне, треба зазначити, що воно відбувається під місцевою анестезією. І ми використовуємо загальне знеболення тільки в таких дуже важких випадках або дуже критичних ситуаціях. Що це можуть бути за ситуації? Це може бути ситуація, якщо в нас є травма ока і нам треба загальне знеболення, або йде питання щодо навіть видалення ока, ну, в деяких випадках. Але це буває вкрай рідко, тому я проговорю, що сьогодні це не буде. А взагалі, як, що, скажімо так, спонукає хворобу розвиватися? Це все ж таки вік, ну, скажімо так, старість, або це якісь травми, або якісь захворювання інші, що спонукають до втрати зору? Деякі офтальмологічні захворювання є поліетіологічними. Тобто сказати, що якась саме одна причина спонукала це захворювання, ну, якщо це захворювання дійсно пов'язане з травмою, тут просто можна сказати. Але зазвичай і вікові особливості, і порушення кровообігу можуть грати велику роль в погіршенні гостроти зору і погіршенні зорових функцій. Тому треба все одно підходити індивідуально.
Як взагалі проходить операція? Ви сказали, що є анестезія місцева. Зазвичай проходить за місцевою анестезією. Пацієнту закапують певні анестетики, робляться певні знеболювальні уколи, ін'єкції. Пацієнт знаходиться в свідомості, він відповідає на питання хірурга. І зазвичай майже все офтальмологічне оперативне втручання, воно більш тендітно відноситься до пацієнта, ніж звичайна хірургія загально. Ну, око, це ж, ну, саме ми говоримо про мікрохірургію, про мікрохірургію. Так? Коли ми говоримо про мікрохірургію, це завжди, майже завжди ювелірна робота. Є ювелірною роботою, ми намагаємось якомога частіше залишати пацієнта у свідомості. Що є немаловажним для пацієнтів, які є похилого віку, у яких є дуже багато супутніх захворювань, які потребують додаткового догляду, нагляду. Так. А якось треба готуватися пацієнту до операції за день, за два, за тиждень? Ми рекомендуємо певні обмеження. Ну, наприклад, в день операції ми рекомендуємо все ж не досить сильно снідати, а зробити легкий перекус, випити чашку чаю, мабуть, з'їсти невеличкі бутербродики, в принципі, пацієнт буде готовий до оперативного втручання. Оперативне втручання, зазвичай, якщо ми зараз з вами розмовляємо про оперативне втручання з приводу катаракти, воно не досить довго триває, і пацієнт здатний цей час перетерпіти, а потім вже... Це година приблизно? Приблизно десь хвилин 20 в операційній, і вже все інше, то просто вже, як вже починається ранній післяопераційний період, ми намагаємося таке, щоб пацієнт трохи полежав. Угу. Яка от реабілітація після, якщо все пройшло добре? Якщо все пройшло добре, у кожного є свій індивідуальний шлях, свій індивідуальний повністю механізм відновлення, встановлення тих самих функцій, які ми передбачали. Просто у когось це все відбувається значно швидше, в когось трохи повільніше. Ну, тут треба звернути увагу на вікові особливості, на вікові якісь особливості, а також на те, що, може, якісь ще захворювання в пацієнта є. І в цих випадках ми починаємо думати про те, що як саме ми будемо діяти, як саме ми будемо виводити, але за рахунок того, що достатньо вже давно наші мікрохірургічні операції існують, вже вироблені певні механізми якогось певного введення пацієнтів післяопераційного, то можна сказати тільки одне, що зазвичай це процес повного встановлення, відновлення, він буде займати десь приблизно з місяць, може з півтора-два. Зазвичай за цей час повністю відновлюються всі структури, повністю загоюються рани післяопераційні, відновлюється тканинний тургор, знижується набряк тканин, і пацієнт повністю готовий відновлювати свою життєдіяльність, якість життя підвищувати і знову функціонувати та працювати. Півтора-два місяці – це на лікарняному? Не можна працювати в цей період? На лікарняному десь пацієнт буде знаходитись від 24 днів до 1 місяця, до 30 днів. Угу. Цей період, ну, ми зазвичай радимо закапувати краплі, відбуваються певні призначення. Інколи ми робимо певні ін'єкції пацієнту, але не завжди. Ми завжди оцінюємо його стан, ну, майже там кожного дня або раз на 10 днів, там є певні критерії. До кожного індивідуально, тобто ви дивитеся? До кожного індивідуально, бо у кожного своя власна історія і своя власна історія захворювання. З віком гірше, складніше, скажімо так, не гірше, складніше проходить операція, якщо приходить літня людина? Коли як. Якщо пацієнт веде здоровий образ життя, якщо він займається спортом, то зазвичай відновлювальний період значно коротший. Однак це все є просто якісь певні властивості індивіда. Ну, ми враховуємо те, що здоровий образ життя все-таки, спосіб життя, він завжди переважно веде до більш короткого відновлювального швидкого періоду. Одужання. Так. Все ж таки, ювелірна робота, мікрохірургія ока, а є якісь побічні ефекти після операції або ускладнення саме через втручання таке хірургічне? На сьогоднішній день ми майже мінімізували ці ускладнення.
Ми намагаємось вести активний ранній післяопераційний період. Пацієнт знаходиться в динамічному спостереженні, тому ускладнень та якихось побічних реакцій ми намагаємось уникнути майже на початку. Це завдяки чому? Пацієнт знаходиться постійно під контролем. Пацієнта постійно ми оглядаємо. Якщо нам не подобаються якісь відновлювальні процеси, то ми намагаємося зарадити цьому. У нас є дуже добра продумана антибіотикопрофілактика, протизапальна терапія. І зазвичай пацієнти виходять з найменшими якимось побічними реакціями, тому це досить гарна, я думаю, операція для пацієнта, який втратив зір і хоче його відновити. Є таке, що операція не допомогла, не вирішила проблему? Зазвичай ми завжди проводимо додаткову офтальмологічну діагностику, коли пацієнт приходить до нас у відділення. Ми все одно працюємо з ним в діагностиці, ми його оглядаємо також, не тільки офтальмолог на прийомі у себе в поліклініці, але й ми переглядаємо. І інколи ми кажемо пацієнту, що в нього є ще якісь додаткові офтальмологічні проблеми. Тобто пацієнт зазвичай знає про свої проблеми, знає, на який результат ми хочемо вийти. І зазвичай ми отримуємо те, що ми намагаємося очікувати. Тобто очікування повинно і в нас, і в пацієнта співпадати. Ну, ризики ви пояснюєте, які є? Наприклад, там, якщо там супутні захворювання у людини? Якщо є супутні захворювання, звичайно, є велика вірогідність ризиків. Ми промовляємо це з пацієнтом, що підвищення артеріального тиску, ми намагаємося це все уникнути. Ми спілкуємося інколи навіть з нашими терапевтами. А також ми враховуємо всі ризики, які в нього вже були. Ми промовляємо стосовно того, що він приймає зазвичай. Чи хворіє людина цукровим діабетом, чи хворіє вона ще якимись захворюваннями, які самі ліки вона використовує зазвичай. І більшість ліків ми також враховуємо, коли ми будемо робити наші призначення в післяопераційному періоді, для того, щоб не було якоїсь там ідіосинкразії чи якихось негативних пошкоджень, через те, що буває, що побічна дія ліків різна була. Проте ми це намагаємося рахувати буквально на періоді, коли пацієнт госпіталізується до нас у відділенні. А було таке, що пацієнт відмовився від операції, почувши про ці ризики або там які побічні ефекти можуть бути ускладнення? Зазвичай пацієнти відкриті, тому коли ми вже спілкуємося з ними на етапі госпіталізації, зазвичай нам вдається з ними вже промовити всі ті ризики, які очікують. Звичайно, хтось може відмовитися, але це досить мала кількість пацієнтів через те, що ризик залишитись без зору завжди страшніший, ніж якісь побічні ускладнення. Бо майже повне погіршення зору, майже повна сліпота, вона накладає на людину певні обмеження. Тобто пацієнт буде потребувати, скоріш за все, все-таки він буде потребувати стороннього догляду, стороннього нагляду. Інколи у виборі пацієнтом операції, в проведенні операції також приймає участь його родина. І це, мабуть, найбільш таке важливе в житті, коли пацієнт приходить не сам, а приходить з родиною, коли і пацієнти, і родина спілкуються разом, коли вони знають певну якусь особливість, вони вирішують проблему разом. Так, це на психологічному плані є досить важливо через те, що якщо пацієнта підтримують, то і одужує він швидше. До речі, про психологію заговорили. Якщо нервові якісь порушення є у людини, це є, може бути протипоказанням до операції? Ні, це скоріше більш для лікаря-хірурга певні обмеження або певні аспекти оперативного лікування, які він буде застосовувати вже в операційній. Зазвичай ми оперуємо майже всіх, і якісь нервові порушення ми намагаємось усунути завдяки певним інколи лікарським препаратам, інколи ми спілкуємось спокійно з пацієнтом, спілкуємось з родиною. Родина сама каже, які в нього є обмеження, і ми намагаємось вирішити також цю проблему. В яких випадках можна уникнути операції? Це дуже складне питання через те, що якщо вже пацієнту діагностовано, наприклад, катаракту, то повністю уникнути цієї операції не вдасться. Можна використовувати, звісно, там, якби
велику кількість біологічно активних добавок, але цей ефект від них, він буде досить тимчасовим. Тому сказати, що буде значне покращення, або ви взагалі уникнете, ні, ми просто затягнемо цей процес і в наступному там, році чи там, за 2 роки, коли пацієнт приходить, він намагався уникнути, він намагався втекти від цього. Він приходить, каже лікарю, щось треба робити, я вже все-таки ж думаю, що треба робити оперативне лікування. То інколи буває таке, що ми вже або не можемо цьому зарадити, тобто ми вже не можемо навіть прооперувати для того, щоб отримати взагалі високі зорові функції або зорові функції взагалі. І є ще одна проблема через те, що післяопераційний період буде все більш подовжений і очікування інколи не будуть справджуватися. Тобто, чим довше чекаєш, тим більше ризиків? Тим більше ризиків, тим більше можливих ускладнень. Хоч ми і намагаємося майже повністю їх усунути, все одно пацієнт повинен знати, що таке може бути. І, мабуть, це найголовніше для нього, що він буде це знати і буде намагатися також нам допомогти. А якщо, наприклад, не хоче людина робити операцію, каже, там, випишіть мені окуляри, так? При яких діагнозах окуляри, скажімо так, врятують? Ну, ту ж якість життя, або там, ну, поганий зір, окуляри одягнув, все нормально людина бачить. А при яких захворюваннях це не допоможе, тому що хвороба прогресує навіть з окулярами? Якщо це ми говоримо про пацієнтів юного віку або молодих пацієнтів, то міопія, гіперметропія – це короткозорість, далекозорість. А певні види астигматизму, вони якраз і коригуються окулярами, пацієнти їх носять. Якщо ми кажемо, що в пацієнта вже починає розвиватися катаракта, то навіть виписування окулярів не дає повної контрастності, не дає повної корекції зору. Тобто, і це просто тимчасове покращення. І зазвичай буває таке, що от ми виписали окуляри, а через місяць, через два пацієнту вже ці окуляри не допомагають. Пацієнт приходить знову, каже, ну, ви ж мені виписали, я очікував, що ці окуляри мені допоможуть значно довше. Ти починаєш з ним працювати, розказувати, що, на жаль, таке не було. Що, на жаль, все це є тимчасовим, і це просто зараджує якийсь час. Але потім це, на жаль, грає проти пацієнта, проти його хвороби. Якщо ми кажемо про відшарування сітківки, на жаль, при цьому захворюванні тут тільки оперативне лікування, і ні жодні окуляри, жодні якісь чинники інші, контактні лінзи, вони не допоможуть. І пацієнту необхідно все ж таки звернутися до офтальмолога, звернутися до офтальмохірурга для того, щоб він вирішив його проблему або допоміг з цим. Тобто треба дослухатися. Треба дослухатися, проте не всі, на жаль, дослухаються. Від чого це залежить? Чи існують у нас європейські стандарти діагностування в Україні, хвороб очей, що саме стосується? За якими стандартами ви працюєте, лікарі-офтальмологи? На сьогоднішній день я можу чітко сказати, що існують клінічні стандарти, вони оновлюються щодня МОЗ, тобто кожного дня видаються певні якісь нові рекомендації, якісь настанови. В нас є термінологія та настанови з глаукоми. Це 2020 рік, останній перегляд Європейської глаукомної асоціації, Європейського глаукомного товариства. Вони повністю затверджені на сьогоднішній день як основний документ, за яким ми лікуємо пацієнтів з глаукомою. Також зараз підписуються певні документи, підписуються певні протоколи в міністерстві. Я думаю, що десь до кінця цього місяця ми вже отримаємо нові рекомендації. Ми працюємо також за рекомендаціями багатьох джерел. Ми працюємо за рекомендаціями Європейського рефракційних товариств, європейських катарактальних товариств. Нас це досить цікавить. Наші лікарі постійно проходять якісь курси, їздять на конференції, симпозіуми як по Україні, так і в Європі, так і за кордон в різні країни. І ми намагаємось постійно оновлювати свої знання для того, щоб надавати якомога професійну, якісну допомогу.
Пацієнти знають про це підвищення кваліфікації? Просто що має бути довіра до лікаря для того, щоб дослухатися, вчасно приходити і дослухатися до порад лікаря, робити операцію, коли це робити, як лікуватися? Так, стикалися з цією проблемою? Недовіри, скажімо так, до лікаря. Лікарю, аби от операцію робити, а не лікувати. Ні, тут просто є інша недовіра. Просто зазвичай зараз офтальмологією займаються дуже багато молодих лікарів, і тут саме віковий ценз інколи грає роль. Те, що ми проходимо, мало досвіду. Вони вважають, що мало досвіду, хоча так не є. Так, вони знають, що ми проходимо постійні курси кваліфікації, ми намагаємось це освітлювати в усіх наших якихось сторінках веб, ми намагаємося розказувати їм, ми їм завжди розказуємо доказову медицину, що якщо от робимо так і так, то ми отримаємо те і те. Ми намагаємося донести до пацієнта. І інколи пацієнт, і відчувається це, що в пацієнта є така думка, що найбільш якісною медициною для пацієнта є патернальна. Тобто пацієнт повністю повинен довіритися лікарю для того, щоб одужати. І досить часто в нас це вдається. Тобто лікар-офтальмолог ще й трошечки психолог. Знайти підхід до пацієнта і все ж таки, скажімо так, зробити певні поради, так, щоб він дослухався, все ж таки, викликати довіру. Це завжди так, тому що очі – це дзеркало душі, і пацієнт намагається відкрити лікарю, мабуть, те, що саме потаємне, саме таке непередбачуване, якісь тайни своєї душі завжди. Той, хто не довіряє, можливо, звертається до альтернативної медицини, народні якісь способи лікування очей. БАДами можна покращити зір? На жаль. Ягоди чорниці, якщо я не помиляюся, дуже там корисні. Угу. Омега-3 жирні кислоти, червона риба. Це все корисно. Це все, звичайно, корисно. Якщо так, взагалі-то біологічно активні добавки, вони покращують стан усього організму, тому і до очей щось доходить. Однак сказати, що вони значно покращать і значно вилікують, і все ж таки вдасться проскочити оперативне лікування або проскочити ще якесь лікування, то це, якщо чесно, дуже собі зберегати. Деякі пацієнти вірять і в цю медицину, і дуже сильно розчаровуються, коли все ж таки вони все робили, за їхньою думкою, як там їм порадили, як їм радили, як їм розказували, а результата вони не отримали. І, мабуть, коли вони вже все перепробували і прийшли, вони вже розуміють, що а можна ж було раніше зробити трохи інакше і отримати результат більш кращий, значно раніше. Це повертаючись до здорового способу життя, що якби ти все життя, наприклад, правильно харчувався, мав там відповідне фізичне навантаження, так, щоб там працювала судинна система, тоді можна говорити, що за рахунок цього в тебе буде і здоров'я краще, і здоров'я очей так само. Якщо ти вже маєш якийсь діагноз, я до того, що вже там вилікуватись ягодами, наприклад, це вже, мабуть, складно. Якщо чесно, то існує така теорія, що для того, щоб вилікуватись, треба щодня їсти близько 10 кілограм. Але я не раджу це робити, бо будуть інші проблеми. Побічні ефекти. Так, і не треба. На базі третьої лікарні вашої існує центр амбулаторної реабілітації для учасників бойових дій. А як можна потрапити до цього центру? Що саме лікується? Я знаю, що він існує. Знаю, що там водночас лікується досить багато наших військових. А я знаю, що це зазвичай відбувається завдяки тому, що ми достатньо тісно співпрацюємо разом і з госпіталем. І саме якщо ми звертаємося до госпіталю, досить часто пацієнти отримують скерування і проходять реабілітацію. Також до реабілітаційного центру подають досить багато людей, просто і навіть цивільних, не тільки військових, і цивільних, з різними захворюваннями. І пацієнти отримують якісне лікування, яке ставить їх на ноги. Який механізм, як звернутися до центру?
Значить, можна... Це через сімейного свого треба робити? Можна або через свого сімейного, можна або через лікаря, що буде направляти. Однак в будь-якому випадку інколи це буває, ну, направляють виключно на консультацію. І якщо пацієнта беруть, вони повністю йому розказують, що треба буде зробити, які саме документи, якщо це є необхідністю. Тобто треба звертатися. Звертаємося. Наостанок нашої програми, як спонукати людей все ж таки вчасно звертатися до лікаря-офтальмолога і якась профілактика щодо захворювань очей, щоб бачити все якісно, яскраво, жити повноцінним життям? Якщо чесно, то пацієнти офтальмологічні, вони зазвичай самі відчувають, що вже потрібно звернутися. Це або втомлюваність очей, це або погіршення зору, це або поява якихось мушок, якихось плаваючих часточок перед оком. Це може бути різке погіршення зору або різка втрата зору. Тут багато буває різних причин, за якими пацієнти до нас звертаються. Для того, щоб це було вчасно, треба все ж таки раз на рік приходити офтальмолога, приходити на консультацію. І краще, якщо лікар скаже, все у вас добре, йдіть, проходьте інших лікарів, оглядайтеся іншими. Чекаємо вас через рік для того, щоб просто пройти профілактику і не затягнути з якимись погіршеннями зору. Дякую вам. А нашим глядачам нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися з Людмилою Діденко, лікарем-офтальмологом амбулаторно-поліклінічного підрозділу 3-ї міської лікарні Запорізької міської ради. Дуже вам вдячна. Вам так. Ну, а всім нашим глядачам бажаю, звичайно, здоров'я, щоб ваші очі були дійсно дзеркалом душі, були здоровими, ви завжди мали гарний настрій. Обов'язково переможемо. До зустрічі.